є замовлення по ліках. Це є постійне замовлення по ліках, тому що я вже вкотре говорю, що вони зараз там кашляють, і зараз переміна вже погоди, там холодно, і бронхолітики, бронхостатики відхаркуючі, протизапальні, краплі в ніс, краплі в очі, вітаміни, полівітаміни, це фервекси. Це то, що потрібно, і я прошу буковинців, приносіть по можливості, якщо ми по баночки зберемо, то вже там на 6, на 12, на 15 чоловік ми можемо відправити.